8 травня урочистим мітингом з нагоди Дня пам'яті, примирення та перемоги вітав Слов'янський курорт ветеранів війни та праці, учасників бойових дій і вдів загиблих героїв. 70 років минуло з Дня перемоги в кровопролитній боротьбі, в якій загинув кожний п'ятий українець. Тож цього дня, аби вшанувати пам'ять земляків, що полягли в боях у Другій світовій війні, та віддати данину поваги нині живим ветеранам, біля пам'ятника скорботній матері зібралися почесні гості, керівництво міста та Словкурорту, депутати і політики. Свою урочисті промову зі словами подяки учасники мітингу адресували винуватцям свята. Ми відмічаємо цей праздник як символ героїзму і мужества народу, отстоявшого мир. Символічно, що ми відмічаємо сьогодні цей праздник на території Славкурорта. Це лечебна земля, земля, яка дає здоров'я. Я хочу передати слова поздравлення від губернатора Донецької області Кіхтенка Олександра Тимофійовича. Він просив вам передати, що він з вами. Что он очень ценит вас. И как военный человек, он четко понимает, что если бы не было той победы, то не было бы сегодня этого митинга. Еще раз, дорогие ветераны, счастья, здоровья, успехов, любви, уважения вам. И с Днем Победы! 70 лет назад наши деды и прадеды сделали невозможное. Они объединили всю страну. Встали все, от мала до велик, но они защитили. Сегодня мы отмечаем этот день в духе европейских традиций, в духе памяти и примирения, под лозунгом «Пометаемую и перемогаемую». И сейчас идет война. Но я думаю, та память о вашем подвиге поможет и сегодня нам победить. И мир воцарит в нашей стране. Еще раз, дорогие ветераны, с праздником, с великой победы, добра и мира нам всем. Спасибо и низкий поклон. У нас знаменитый город во всех отношениях, потому что во время Великой Отечественной войны на территории Донбасса самые ожесточенные бои были это на территории нашего города и района. Здесь все-таки прошло 9 армий, 13 корпусов, 85 госпиталей и медсамбатов, более 80 дивизий и подразделений. И самое главное, что один из первых госпиталей, который формировался, это был на нашем славянском курорте 34-42 госпиталь, который в первые дни войны был организован здесь. Конечно же, честно сегодня в первую очередь ветеранов. В первую очередь мы отдаем дань памяти павшим и напоминаем каждому из присутствующих, из ныне живущих, что Вторая мировая война – это самый суровый урок нашей истории. И то пламя, которое разгорается сейчас на Востоке, оно не должно получить дальнейшего своего продолжения, исходя из того, что мы имеем печальный опыт огромных количества человеческих жертв. Поважні роки, підірване здоров'я, поранення і контузії невпевно скорочують для ветеранів життєвий шлях, позбавляючи нове покоління змістовного спілкування зі славетними героями. Тому треба поспішати віддячити їм за подвиг заради світлого майбутнього. На Слов'янському курорті шанують добрі традиції, оточуючи ветеранів турботою та увагою. Среди 30 ныне живущих ветеранов, к сожалению, некоторые есть, не совсем могут передвигаться, поэтому по максимуму мы пригласили сюда ветеранов, участников боевых действий, которые являются сотрудниками или являлись, точнее, в прошлом сотрудниками славянского курорта, пригласили большое количество молодежи, чтобы показать вот именно преемственность поколений. Вот пригласили, конечно, и военнослужащих наших соседей с тем, чтобы придать этому празднику не просто колорит, а еще раз показать, что мир должен быть защищен. Мы оказываем адресную помощь нашим ветеранам, проявляем в меру своих возможностей ту степень заботы, которую мы еще можем проявить, ну и прилагаем все усилия для того, чтобы они не чувствовали себя забытыми и брошенными. Пам'ять про героїв повинна жити у віках, у теплих спогадах рідні, на сторінках друкованих видань. 36 тисяч слов'янських солдат і офіцерів увічнені у книзі пам'яті України завдяки невпинній праці пошуковців Слов'янщини. Сьогодні світомик книги з ім'ям батька фронтовика Федора Рибасова отримала донька Зоя Петренко та онука Олена Луценко. Поистине правильно звучат слова, что ничто не забыто, никто не забыт. Действительно, низкий вам поклон от нашей семьи. Продолжайте свое хорошее дело. Поэтому молодые люди, наши внуки, правнуки должны знать о своих погибших, умерших во время такой войны, которая действительно сколыхнула весь мир. Колоритними концертними номерами відзначились урочистості стараннями вихованців Слов'янської школи номер 16. Зворушливі віршовані рядки та театральні етюди виконані дітвори торкалися душі кожного з присутніх. Чоловік може умереть дважды.
Там, на поле боя, когда его догонит пуля. Второй раз в памяти народной. Второй раз умирать страшнее. Второй раз человек должен жить. Продовжила святкове дійство польової кухні з ароматними пригощаннями на луні природи під супровід духового оркестру. Чим угощаєте сьогодні ветерана? Каша пшеняна з тушенкою, компот, хліб. Все? Якийсь рецепт особливий чи? Дуже смачно, покуштуйте. Вийняття пісні у живому виконанні, тепла компанія та жваве спілкування дарувала винуватцям урочистості піднесений настрій, занурюючи у спогади фронтових років. За те, що я полк переправив через переправу, я за це артилерійський полк. Знал я переправу эту и провел. За это меня, значит, командир полка, себя и как наградил. Я еще был тогда молод, конечно. Мы воевали с врагом. Мы этого, что сейчас происходит, мы не будем равнять с той войной. То война была, это действительно защита была Родины. Родины всей. Тогда все от радости плакали, хоть и малые калеки, и все, возвращались, но возвращались все домой. Я желаю украинскому народу счастья, здоров'я, довголетия і дружби, ще раз дружби. Все менше серед нас героїв, що у далекі 40-ві роки подарували перемогу і свободу прийдешнім поколінням. Для багатьох з нас вони понині є прикладом мужності, відваги, жертовності та мудрості. І нехай білі голуби, що летять у вирі, стануть символом миру, що обов'язково здійсниться.